Дозвольте вам подумать. Ні, подождите. Давай слушай, друг, Андрей. В любом случае, предложение комиссии должно быть рекомендательный характер. Дивіться, нема, не всі прийшли, тому що думають, що на четверту. Вулиці. Це Гопнер. Поточна чинна назва. Пропонуємо перейменувати на історичну назву Гостинна. Вулиця Красна. Історична назва Троїцька. Площа Красна. Площа Троїцька. 22-го парз'їзду. Історична назва Вознесенська. Жовтнева площа. Соборна площа. Вулиця Куйбишева. Гімназична вулиця. Вулиця Чекістів, Переможна. Нарешті площа Дем'яна Бідного, Успенська площа. Успенська площа. Хто за? Хто проти? Хто проти? Далі. До центральних проспектів треба назвати, до центральних проспектів носити ім'я людини, українця. Яка найбільше для цього заслуговує і найбільше зробила для нашого міста. Найбільше для нас то міста, найбільше меценатом, який був для нашого сьогоднішнього Дніпропетровська, немає, чим Олександр Полін. Якби не було цієї людини, не було б нашого міста, ви знаєте? Так. Дуже знакова, позитивна людина, але це нашого регіону. А проспект Карла Маркса, він визначає наш рух в Європу, наш рух в майбутнє. І тому ми тоді визначилися, що наше місто повинно стати більш українським в першу чергу. Українським. Друге, європейським. Європейським. І Поль – це представник Європи. Так і є. Але, на жаль, українці попереду. Происходит процесс определенный навязывания. Навязывания. Почему мы не можем сделать какой-то Днепр экстраординарный какой-нибудь ход? Не опираться на... И помните все, но не опираться в названии городов и проспектов на личности, потому что к ним все всегда будет контроверсийное отношение. Всегда... Мне еще осталось 28 секунд, постараюсь уложиться. Я понимаю, что это утопия, но тем не менее я хочу, чтобы как бы это... Есть вечные вещи, есть природа, есть каштаны. Почему не удивить чем-то? Каштаны цветут для всех. Я сейчас с потолка беру, например, там Каштановый проспект или что-то. Человеческие качества лучшие. Базовые ценности тоже, они ориентир для всех. Там проспект Достоинства, улица Каштановая и так далее. Почему? Потому что все, что делается сейчас, это будет навязывание. И в память к людям не влезешь и не переставишь там как бы насильно. Можно подчиниться, тем более все равно будут депутаты принимать. То есть, поэтому вот это моя точка зрения. Природа и вечные человеческие ценности. Опять идут балочки. Ми беремо все для того, щоб забути наших героїв, забути нашу історію. Перестаньте переходити на горло, ми всі можемо орати. Перестаньте переходити на горло, треба друг друга слышати. Пропозиції, які зараз озвучуються, це плід 11 годин дискусії. Тому, якщо хтось хоче внести свій вклад, приходьте в середу 15.00, 512 аудиторія, проспект Гагаріна, 72, історичний факультет. Ви побачите, тут уже 280 нас. І тут буде у нас і американець, буде у нас і поляк, буде українець, буде росіянин, буде єврей. Тут всі будуть. І так потрібно, тому що у нас українське місто, але полікультурне, стрижене українське, але полікультурне і поліконфесійне. Ми пропозиції рухати.